Вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, всіх друзів, гостей наших, які зібрали в цей ранок. Досить швидко проминув перший місяць нового року. Так непомітно. Сьогодні ми будемо стояти перед столом Господньої вечері, згадуючи його страждання. Одне місце хотів би прочитати. Це лист до євреїв, 12 розділ, 12 вірш. Лист до євреїв, 12:2. «Дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя нашої віри, який замість радості, яка йому належала, витерпів хрест, знехтувавши ганьбою, і сів по правиці престолу Божого». Амінь. Будь ласка, займіть ваші місця. Цей вірш, дорогі друзі, говорить нам про три моменти, на які я хотів би коротко сьогодні звернути нашу увагу. По-перше, він говорить про наший фокус. Друге – наший приклад. І третє – нашу надію. Отже, перше – це наш фокус, наша увага, дивлячись на Ісуса. Це означає відвернути нашу увагу від всіх інших речей. Все те, що приваблює нас. І звернути наш погляд, наш фокус на Господа. Дивлячись на Ісуса, це вимагає нашої уваги і концентрації. Дивлячись на Ісуса, це свята звичка нашої душі. Це вимагає певної дії, щоб слідувати за ним. Коли провідник веде людей в горах, він їм говорить: «Дивіться на мене, слідуйте за мною, точно ступайте у мої сліди, і це збереже вас від небезпеки». І це є добра і важлива порада для всіх нас. Ніхто ні один не знає, що саме чекає нас попереду, що принесе нам цей рік. Але ми знаємо, що всі наші плани, наші мрії, вони є в Божих руках. І якщо Бог дозволить, то воно виконається. Це все залежить від Нього. Текст, який ми прочитали, дає нам впевненість, дає нам мотивацію. Він говорить нам про те, що Христос є автор, виконавець і завершитель нашої віри. Це означає, що Він заклав фундамент нашого з вами спасіння своєю смертю і воскресінням. Він зробив наше спасіння можливим і реальним. Також наш Господь забезпечив нам досконалий приклад для слідування за Ним. І тому в усьому ми повинні покладатись на Нього, брати і сестри. Він дав нам віру, і віра – це є подарунок від Нього, від нашого Господа. В Ньому ми знаходимо все те, в чому ми маємо потребу. Другий момент – це наш приклад. Він, Ісус, ми читаємо, замість належної Йому радості витерпів хрест. Зверніть увагу на два слова в цій фразі – радість і хрест. Ці два слова досить важко поєднати, тому що хрест говорить нам про муки, про біль, про агонію і страждання. Розп'яття означало важку, повільну смерть, нестерпні муки і страждання, тортури, які іноді тривали декілька днів. В смерті на хресті не було радості. Це була найжахливіша і найважча, найогидніша кара, яка примінялась до найбільш брутальних злочинців Римської імперії. Ісус не мав радості від важких тортур, страждаючи на хресті. Але радість прийшла пізніше, після цього. Він знайшов радість у підкоренні своєму небесному Отцеві, у виконанні Його волі. Христос здобув радість і тріумф, перемігши морок могили, але перед цим були муки, були страждання, був хрест і була позорна смерть. Щоб отримати радість і задоволення, ми повинні перенести біль і страждання. Уявіть собі, наприклад, атлета, який кожний день тренується. Він встає рано, коли його друзі, можливо, ще спочивають. Він робить певні вправи, він стримується від багатьох речей, щоб перемогти. Це його ціль – виграти змагання, і тоді приходить радість від перемоги. Уявіть собі пацієнта, який має кенсер. Він приймає хімотерапію.
Хімічні речовини входять в його тіло через інжекшн або через пілс. І ці речовини допомагають вести боротьбу з клітинами раку, знищуючи їх, надіючи, що одного дня хвороба зникне назавжди і прийде радість і задоволення. Ми з вами, брати і сестри, переносимо страждання в цьому світі за віру в нашого Господа Ісуса Христа. І, можливо, не такі, як в інших мусульманських країнах християни платять високу ціну за слідування за Господом. Ми з вами також платимо ціну, тому що ми є християни. І Филиппіанам 1 розділ, 29 вірш ми читаємо: «Бо вам даровано ради Христа не тільки вірувати в Нього, але також страждати за Нього». Ісус сказав своїм послідовникам: «Слідуйте за Мною», і Він пішов на хрест. Чи ми є готові йти з Ним на хрест, на страждання? Чи ми є готові переносити муки і страждання, щоб отримати радість в нашому житті від виконання Його святої волі? Ісус бажав мати ось цю радість, побачивши на небі дім свого Небесного Отця, наповнений Його викупленими дітьми, послідовниками. І ми будемо там. І ради цього Він бажав перемогти всі страждання, всю біль, всю сором Христа і саму брутальну смерть. No pain, no gain. No suffering, no glory. No cross, no crown. No tears, no joy. Ми всі любимо порожню домовину. І ми звіщаємо про це на Easter Sunday. Але потрібно померти, і щоб знову воскреснути і піднятися з могили. We all like the empty tomb, but you have to die before you can rise again. І останній, третій момент – це наша надія. І сів по правиці престолу Божого. Ісус сів по правиці Божого престолу, тому що Він виконав на землі свою працю, своє доручення, своє служіння на землі. Священники в Старому Заповіті, ми знаємо, що вони ніколи не сідали. Чому? Тому що їхня місія не закінчувалась. Вони знову і знову стояли і приносили жертви і цілопалення за гріхи людей і за свої гріхи. Але наш Господь Ісус Христос невинний, агнець Божий, Він приніс одну досконалу жертву за гріхи і звершив викуплення всіх нас. Він сів, ми читаємо, по правиці Бога. Це є місце найвищої слави у Всесвіті. Немає вищого місця, не існує більшого, більш вищого місця у Всесвіті. Ось чому Христу належить вся слава, честь і поклоніння. Бог дав йому ім'я вище від всякого імені. І коли ми молимося до нього, це означає, що ми звертаємось до найвищої інстанції, до найвищого престолу Всесвіті, до того, хто царює і готовий слухати наші прохання і відповідати на них. В листі до Єфесян апостол Павло підсумовує цю істину про те, що ми є спасені благодаттю через віру, ми воскресли і посаджені з ним на небесах. Єфесянам 2 розділ з 5 вірша. Нас, мертвих, в переступах наших оживив з Христом, воскресив з ним і посадив на небесах. Це місце не говорить нам про те, що ми будемо посаджені колись, коли прийдемо в дім нашого Небесного Отця, або помремо і воскреснемо. Ні. Це місце говорить, що ми є посаджені з ним зараз. Це наша особлива позиція в Ісусі Христі. Через віру ми маємо з ним ось це єднання, ось цей особливий живий союз. Це є правда. Іноді нам, знаєте, важко якось собі уявити і зрозуміти, коли ми проходимо через страждання, труднощі в нашому житті, коли ми прощаємось з нашими близькими, коли ми проходимо через важкі обставини нашого життя, ми просто не відчуваємо, що ми є посаджені з Христом на небесах. Тому що в нашому розумі йдуть різні битви, але з Божого куту зору ця битва є закінчена, і ми є переможці. Одного дня ми зустрінемось з Христом, ми закінчимо наш біг, наше земне змагання, ми перетнемо фінішну лінію і будемо з ним на небесах. І це є наша надія, це є наша мета. Єдиний шлях, щоб закінчити добре і прийти до фінішу, це дивитись на Ісуса. І нехай речі цього світу
вони не затуляють, не відбирають нас ось цей фокус, щоб ми дивились на нашого Господа, не відбирають нашу увагу від Христа. Пам'ятаємо, що ми є переможці. Не лякайтесь, брати і сестри, але сміливо йдіть вперед. 2 Тимофія 1,7. Бо Бог дав нам не духа боязливості, а сили, любові і здорового розуму. В Христі є мир для тих, хто довірився Йому. В Христі є надія для тих, хто перебуває в Ньому. В Христі є благословіння для тих, хто знаходить в Ньому задоволення. В Христі є світло для тих, хто слідує за Ним. І в Христі є радість для тих, хто радіє в Ньому. Все, що нам потрібно для життя і побожності, ми знаходимо у Христі. Про це ми читаємо в Слові Божому. В Ньому є надія, сила, благодать, прощення, милосердя і спасіння. І так, дивлячись на Ісуса, засновника і завершителя нашої віри, який замість належної йому радості витерпів хрест, знехтувавши ганьбою, і сів по правиці Божій. Дорогі друзі, брати і сестри, дивіться на Христа в 2023 році, і все буде добре у вашому житті. Він є наш помічник, він є наш лідер, а то будемо слідувати і дивитись на нього. І сьогодні, коли буде звершуватись через декілька хвилин вечеря Господня, я хотів, щоб ми дивились на Ісуса. Щоб ніщо не відволікало нашу увагу, щоб ми не дивились на братів, які будуть звершувати, щоб ми не дивились, можливо, на гарну чашу і на гарно випечений хліб, щоб ми не дивились на харистів, не дивились довкола, але дивились на Ісуса. Як це можливо, ви скажете? Очами нашої віри. Отож, будемо дивитись на Господа. І нехай в цьому нам Господь допоможе. Йому слава, амінь. Помолимося.